Економічний приріст області дещо скоротився після прийняття закону про мобілізацію, однак це не завадило виконати план першого півріччя і акумулювати до обласного бюджету і гаманців територіальних громад 4 мільярди 750 мільйонів гривень. Перевиконання місцевих бюджетів загалом становить 3,3%. ПДФО від військових, яке ще минулого року спрямовувалося до обласної казни, цьогоріч відраховується у державний бюджет. Таким чином, на потреби оборони країни область перенаправила майже 600 мільйонів, а загальна цифра видатків становила 1 мільярд 300 мільйонів. 4 мільярди 750, майже 7 мільйонів гривень – це та сума коштів, які сьогодні закумулювали 65 бюджетів – обласний бюджет і 64 бюджети територіальних громад. Середнє виконання, перевиконання плану склало 3,3%. Над план надійшло додатково 150 мільйонів гривень. Найбільше надходжень місцеві громади мають від оподаткування фізичних осіб, прибуткових операцій, акцизного збору, земельного і майнового податків, надання адміністративних послуг, а також від сплати єдиного податку. У розрізі 6 районів найкраще спрацювали Ужгородський і Мукачівський, найменше доходів отримав Рахівський район. Фахівці виокремили десятку лідерів і аутсайдерів. Баранинська територіальна громада має найбільший приріст, Кам'янська – наступна, Дубівська – третя, Кольчинська – четверта, Ставнинська – п'ята територіальна громада. Це 5 громад, які сьогодні мають найбільший приріст до факту минулого року. І, відповідно, 5 найгірших – Великодобронська, Косинська, Великобиганська, Пейтерфолівська і Великоберезнянська. Разом із ростом прибутків збільшуються і видатки, зокрема ті статті, які прив'язані до мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму та інших стандартів, запроваджених державою. Відтак зросли видатки на освіту, охорону здоров'я, органи управління, соціальний захист, розвиток культури і спорту та інші. У першому півріччі розхідна частина області становила майже 8 мільярдів 300 мільйонів гривень. Більше половини від цієї суми обійшлося утримання освітньої галузі. Що, звісно, питому вагу займають видатки на оплату праці 68,7%, по енергоносіях 4,9%, по захищених статтях інших, крім енергоносіїв, 9%, інші видатки 10%, капітальні видатки 7%. І всієї видаткової частини місцевих бюджетів 7,8% складають видатки на військові потреби. Водночас із 64 територіальних громад Закарпаття лише 15 є самодостатніми, які можуть повністю покрити видаткову частину за рахунок прибутку. Решта потребує дофінансування, зокрема на оплату праці робітників бюджетної сфери та витрати на енергоносії. У департаменті фінансів наголошують, із громадами проводять постійну роз'яснювальну роботу щодо пошуків грошей на забезпечення своїх потреб. Виокремлено три основні напрямки, які дають можливість знайти ресурси. Виявлення і проведення спільно з податковими органами роботи щодо суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на території громади та не сплачують податок на доходи фізичних осіб до відповідного бюджету. Наступне – це вжиття заходів щодо забезпечення проведення повторно нормативно грошової оцінки земель всіх населених пунктах, які цього потребують. У 2024 році в області необхідно провести нормативні грошові оцінки земель у 206 населених пунктах. Ну і, звичайно, такий показник, як податковий борг, він зріс на 130 мільйонів. І тут також є поле діяльності для територіальних громад. Щодо економічного паспорту Закарпаття, який представили на брифінгу, то помітна позитивна динаміка збільшення кількості суб'єктів господарювання, які працюють на території області. Зокрема, зросла кількість релокованих підприємств, створено нові індустріальні парки, і нині їх 8, відкриваються нові виробничі потужності, які дають робочі місця і сплачені податки. У другому півріччі, сподіваються в адміністрації, область матиме кращі показники щодо приросту до бюджетів і надалі демонструватиме лідерські позиції у всеукраїнському рейтингу. Вже у серпні почнеться робота над головним документом краю на наступний рік.